Районний конкурс вчитців, присвячений 200-річчю з дня народження Тараса Шевченка, проходив у Народному домі міста Тисманиці. 14 учасників приймали участь у цьому конкурсі. Напередодні були проведені відбіркові тури. Тож зараз на цій сцені зібралися кращі з кращих, щоб емоційно, пристрасно читати поезію Шевченка. Крім цього, умовами конкурсу передбачено читання своїх власних творів, поезій сучасних авторів, в яких переплітається тема Шевченка. Погибнеш, згинеш, Україна не стане знаком на землі. А ти пишалася колись в добрі і в розкоші? В країну, мій любий краю неповинний. За що тебе Господь карає тяжко? За Богдана та за скаженого Петра та за панів отих поганих до краю мишить? Покара. Уб'є незримо і правдиво, бо довго, довго терпеливий дивився мовчки на твою гріховною твою утробою рекву гнів. Потреблю твою красу, твою оздобу сама розіпнешся, бо злові сини твої тебе вб'ють оперенні, а злозачаті в очреві згинуть, пропадуть, мов недолежні курчата. Оцінює конкурс журі 7 чоловік. Кожен учасник читає 3 твори. Той, хто вибере перше місце, прийматиме участь в обласному конкурсі. І ось знову черговий наш конкурс, присвячений 200-річчю Тараса Шевченка. І я хочу сказати, що в цьому році цей конкурс і взагалі кожний захід, присвячений Шевченку, він має особливе звучання. І він має особливу силу звучання, тому що починали ми сьогоднішній захід з хвилини мовчання. За тих хлопців, які загинули на Майдані, аби ми мали з вами майбутнє. За виборене перше, друге, третє місце учасники конкурсу отримують грамоти та подарунки, а всі учасники конкурсу нагороджуються подяками. Схаменіться! Будьте люди! Велико вам буде, розкоються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорить Дніпро і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. І не буде кому помагати, оцурається брат брата і дитину мати. Кров хлопці та дівчата, як мак процвітає, грає кобзар, виспівує, вимовля словами, як москалі, орда, ляхи бились з козаками. Як збиралась громадонька в неділенько вранці, як ховали козаченка в зеленій байраці. Браті, я мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, може так і треба.